Дорогі українці, дорогі брати і сестри, цей ранок важко назвати добрим. На Україну залилася велика біда, чергова, і ще більше, чим була попередня. Тому що я можу сказати? Ми повинні бути єдині, ми повинні показати, що українці вміють об'єднуватись, вміють бути разом і вміють захищати Україну. Винниківчан, львів'ян, які живуть ближче до Винник, якщо буде якийсь форс-мажор, точка збору, це буде Шевченка-1, це навпроти аптеки, на центральній трасі. Я думаю, в нас буде достатньо речей, щоб забезпечити людей можливістю обороняти свою країну. Звісно, включаємося, допомагаємо армії, усі разом, ніхто нікуди не їде, не панікує, просто будемо воювати. У мене бабця воювала, її брати воювали, діди воювали, частина з них загинула за Україну. Якщо прийдеться загинути і нам за нашу неньку, ну, значить, така наша доля. І повірте, тут немає значення, хто є хто, хто де працює, хто є там по статусу ким. Ми всі є сини України і дочки. І ми всі станемо в один ряд і будемо воювати за неньку Україну. Звісно, краще жити раді України. Але якщо прийдеться померти, ми будемо помирати. Така, значить, наша доля. Будьте сильні, не панікуйте і всі до зброї. Слава Україні! Героям слава!